Одразу три медалі на міжнародних змаганнях. 15-річна прикарпатка Ірина Федорів здобула перемогу у трьох категоріях – на юнацьких змаганнях з веслування «Олімпійські надії» в угорському місті Сегет. Спортсменка виборола бронзу на дистанції 200 метрів, срібну медаль за 500 метрів, а також золото у командній грі. На змаганнях я, звичайно, переживала, але я знала, що я готова до цих змагань і морально, і фізично. Я вважаю, що я представила команду достойно і Україну, але, звичайно, хотілося б три золота, але є сильні дівчата також з інших країн. Одні з самих сильних на тих змаганнях були угорці, тому що в них це йде як національний спорт. І як-не-як, ну, було важко з ними змагатися. Була осіння, зимова підготовка, весняна, потім були відбори у нас, чемпіонат України по юніорам, по юнакам, де ми успішно відібралися в команду і продовжували далі підготовку в місті Вінниці до Олімпійських надій. Погода постійно мінялася, і спортсмени не тільки мали проявляти себе фізично, а й психологічно показати свої морально-вольові якості, як вони можуть пристосуватися під любі погодні умови і реалізувати максимально свій потенціал. Змагання «Олімпійські надії» традиційно проводять незадовго до Олімпійських ігор. Задля відбору потенційних учасників президент обласної федерації веслування Віктор Вінтонік розповідає, підобічні мають всі шанси представляти Україну на Олімпійських іграх. Ці змагання показали, по-перше, високу конкуренцію. І дійсно спорт веслування розвивається, і Україна, як завжди, зайняла потужні місця в командному заліку. Збірна Україна зайняла за медалями друге місце і загальнокомандне третє місце. Шанс для юніорів і перегляд юніорів потенційних олімпійців. Це ті молоді спортсмени, які точно будуть приймати участь, ми сподіваємося, в Олімпійських іграх. На змаганнях Ірина Федорів виконала нормативи майстра спорту і стала наймолодшою майстриною спорту із веслування на каної на Прикарпатті. На юнацьких змаганнях українські спортсмени завоювали 24 медалі. Роксолана Бабій, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.